Копії танків, літаків, гвинтокрилів, ракет та іншої техніки до й найдрібніших деталей повторюють свої реальні прототипи. І таких моделей на виставці близько 300. Але найширше представлена літальна техніка. Дніпропетровськ, да, і, в принципі, Восточна Україна, вона більше тяготіє іменно к небу. Тому самолітів можна побачити більше в експозиції. Хлопці зі Східного Луганська захопилися більше, ніж небом. Цілим космосом. Вони до Дніпропетровська, як і з власним самоваром – копіями південмашівських ракет. Тут і дуже правдоподібні і славетний «Зеніт», і морський старт. Звісно, ми не знаємо чітких чертежей, ми не знаємо засекреченої інформації. Ну, все, що нам дано з інтернету, ми це, звісно ж, знаємо. І відтворили із звичайнісінького картону. Інтересне направлення моделі з бумаги і картону. Їх становиться на виставках з кожним роком все більше, тому як для виготовлення цих моделей потрібна тільки бумага, клей і ножниці. Але учасники з такою простотою не погоджуються. Вже кілька років молоді люди вдосконалюють свої навички, щоб звичайний картон перетворився на ракету чи військову техніку. Вперше, звісно, починав з самих простих моделей. Тоді, ну, самі прості навіть фігури, робити циліндри, всякі конуси, які, звісно ж, можуть мати свої формули, які – це взагалі 5 клас. Ну, ми, звісно ж, пришлось їх вивчити прямо досконально, знати їх до самих мелочей. Ну, звісно ж, це геометрія, математика, також історія, вот это, історія наших моделей, що, як вона взагалі створювалася, де. Усе це потрібно знати для конкурсу авторських робіт, який проходив у рамках виставки. Многі автори стараються не просто зібрати і покрасити історичний прототип, а і зробити його історично достовірним. Тобто, ізучаючи архівні фотографії, чертежі, мемуарну літературу, роблять конкретну модель конкретного существовавшего прототипа, будь то самолет, будь то танк, будь то корабль, будь то космическая ракета. Девиз выставки – история у масштабе. Майстри-конструктори хочуть, щоб їхні лави поповнювались. Адже це хобі виховує посидючість і вчить не руйнувати, а творити. Анастасія Пономар, Дмитро Большак, новини 9 каналу.